руках Шаріфа Кіуфа. Добре, відкривається Геркінс. Подача на Депуатра і грає. Той робить передачу в центр, Тісу далі буде бити. Парирує удар. Намагався через центр зробити пас. От тепер передача до штрафного майданчика на Геркінса, але випереджає його далі. Сонко пробиває ближній кут. Довга передача. Тісу далі на ударній позиції. Ну має він вже забивати. Ні, не вдається йому це зробити. Нещодавно. Передача до штрафного майданчика. Тісу далі. Зміг таки пробити. Буде другий шанс з нього. І... Тісу далі. Тісу далі в центр робить передачу на Сонко. Сонко пробиває і сейв гол. Розіграли м'яч господарі. Сок. Його подача на дальню стійку. Удар головою. Сейв. Ще один удар. М'яч іде. Це попередній епізод. І розкіш.